Всім привіт! З вами Станіслав. Смачного, якщо ви їсте, беріть кружечку чая, і сьогодні ми послухаємо інтерв'ю, яке я нещодавно дав для GameDevDow про комп'ютерні ігри, комп'ютерні і 3D-технології, про своє мистецтво і так далі. Що таке GameDevDow? Для тих, хто не знає, це українська спільнота геймдев-спеціалістів. І, я так розумію, видання про комп'ютерні ігри, про технології, про двіжки і все таке. Тож, поїхали. Буде розповідь в форматі питання-відповідь. І так, питання. Вітаю, Станіславе. Щиро вам дякую за можливість поспілкуватись та разом пройтись ретроспективою вашого професійного становлення. Розкажіть про себе, яким був ваш шлях художника? Привіт. Дякую, що запросили мене. Дуже круті питання, мені подобаються. Майже як у Ньордвара. Можна було би розказати про шлях художника щось таке інституційне, творче, високе, але насправді все простіше. Я роблю картинки та намагаюся, щоб це було корисно для суспільства і для мене. І намагаюся, щоб зображення були чимось більшим, ніж просто зображення, і інколи мені це вдається, ненавмисно. Я не вважаю себе сталим митцем, я дуже мінливий в творчому плані. Я завжди роблю щось нове, пробую різні напрями. Єдине, що не змінюється, це те, що я стараюсь робити все круто. І інколи мені вдається, ненавмисно. Ще в мене є сильне прагнення ділитись з людьми досвідом і рішеннями, які працюють. На моєму творчому шляху мені ніхто не допомагав, і я завжди все досліджував сам, гріндів сам. Тож я знаю, як складно починати з нуля, коли ти нічого не знаєш. Тому я хочу допомагати тим, хто на початку свого креативного шляху, тобто початківцям, молоді, цільовій аудиторії мого каналу. Всім привіт, ставте вподобайку. Зараз я більше займаюся 3D-друком для війська, ніж своєю кар'єрою, але мені пише Adidas, мене публікують Vogue, про мене пишуть журналісти, багато пабліків публікують мої роботи і так далі, так що, мабуть, я щось роблю правильно. Мій стислий бекграунд. Я маю дві освіти, архітектурну і мультимедійні технології. Я працював графічним дизайнером в офісі декілька днів. Після цього я звідти пішов і ніколи більше в офісі я не працював і не повертався. Мене цікавить музика, кіно, комп'ютерні ігри, гуманітарні дисципліни і все, що лежить в творчій площині. Наступне питання. В одному з ваших відео ви обмовили, що 10 років тому планували розвиватись як концепт-художник у розробці ігор. Розкажіть, будь ласка, про той період і чому все ж обрали інший напрям? Відповідь. Мені з дитинства дуже подобались ігри. Коли були палені приставки, пам'ятаєте, такі типу палені Денді, у мене була приставка, яка називалась LM85 чи щось таке. Там була контра, там був танки і така гра, де треба було стріляти з пістолета по качкам, і собака з кущів вилазила. Я не знаю, як вона називається. Був Денді, Mortal Kombat в комп'ютерних клубах, потім був PlayStation з Текіном, я грав на Хварангі, тільки у якихось знайомих батьків. На Хварангі і на цьому Йошіміцу. Мені здавалося, що це дуже круто. І будь-які ігри в ті часи справляли неймовірне враження. Не було нічого крутішого. А потім в 2000-х ми вже з батьком грали в героїв третіх в комп'ютерних клубах.
на ніч залишались, на Новий рік, я пам'ятаю, ми на цілу ніч ми грали по сіті в Героїв Третіх. В молодших класах я робив ігри і продавав їх. Я малював в зошитах персонажі, картки, юнітів, вигадував механіки, як все можна грати. І однокласники купляли та грали. Або міняли на якісь там, я не пам'ятаю, на лінійки, на лізуни. Ну, що там було, я вже не пам'ятаю. Мені завжди було цікаво створювати світи, історії, вигадувати персонажів, їхній бекграунд, місця, лор. Я малював карти міст, континентів, ретельно все описував. І з самого дитинства в мене було дуже чітке розуміння того, що я хочу щось створювати. Так що, схоже, я був концепт-артистом скільки я себе пам'ятаю. Про те, що це професія, я дізнався десь наприкінці школи. Я поступив в коледж на дизайн інтер'єру. Потім я виклінчив у батьків планшет. Або я його купив на частину своїх грошей. У мене тоді був вибір або купити собі планшет, або купити собі дешеву електрогітару. І я вибрав все ж таки планшет. Але гітару я купив потім. Ось, і я малював на цьому планшеті, я перемальовував здебільшого картинки із інтернету, які мені подобались. Я багато гуглів, картинок з артстейшенів. Я малював персонажів, асети, зброю, локації. І десь у 2006 році мені написав SEO Nivel, я вже не пам'ятаю деталей, але вони розроблювали тоді Might and Magic 5 герої. Не хочу сильно багато про це розказувати. І вони мене запрошували на Росію. Звісно, я не поїхав на Росію, бо не хотів. І я хотів тоді працювати в Epic Games. І 18 років тому Epic Games це не була супер успішна студія з Fortnite, з Unreal Engine 5. А в 2006-му вони робили Gears of War і Bulletstorm, який тоді провалився в продажах. Але мені ці ігри дуже подобались. Подобались такі брутальна зброя від першої особи. І я вигадував багато різної зброї і малював її. І у мене було багато дуже інноваційних ідей, які були неможливо реалізувати, мабуть, в ті часи. І що мені приємно, що досі в жодній із ігор я не побачив реалізацію цих ідей. Так що, я не знаю, якщо ви Epic Games і ви послухаєте, побачите це відео, напишіть мені, я можу вам продати якісь епічні ідеї. Не знаючи англійської програмування, я збирав локації в Unreal Engine 3, але все впиралось завжди в те, що я не міг зробити щось більше, я не міг щось закодити, чи я не розумів цього аспекту технічного, програмувального. Це для мене було важко, і зараз для мене теж такі речі важкі. І під час навчання в університеті я вже зацікавився дизайном, і дуже швидко я вже був непоганим графічним дизайнером. Я вже тоді знав там Photoshop дуже сильно, Illustrator, і дуже багато працював. Кожен день я вчився, так що я був хорошим графічним дизайнером і вирішив розвиватися в цьому напрямку, тому що потрібні були гроші. Доволі швидко я щось знайшов, досяг якогось успіху, мене публікували у всяких книжках, я отримував нагороди, все таке, бла-бла-бла, але мені потім перестало це бути абсолютно цікаво. І я перемкнувся на 3D, в принципі, нещодавно. Але я не перестав грати в ігри, цікавитись індустрією і розробкою ігор, і я досі не відмовляюсь від мрії створити свою гру.
Ось технології, Unreal Engine, штучний інтелект, все це розвивається дуже швидко, активно. Тому мені здається, що наближається той час, коли одна людина без бюджету зможе зробити невеличку, але якісну гру, ну і не витратити на це все своє життя. Наступне питання. Безсумнівно, що ви мультидисциплінарний художник. Порадьте, яким чином формувати свій майндсет для ефективної роботи з різними медіа, програмами та матеріалами. Взуття, свічки, environments тощо. Відповідаю. Я не думаю, серйозно, що бути мультидисциплінарним художником – це гарна ідея. В сенсі, щоб навмисно до цього прагнути. В мене просто нема вибору. Я не можу робити щось одне і те саме, навіть якщо воно вистрілює, навіть якщо воно заходить, там як взуття, я зробив, і я не можу робити наступний дизайн. Мені некомфортно, мені треба щось різне весь час робити. Тому я і перемикаюсь на щось інше, і так по колу. Тобто я поробив щось одне, відпочив від цього, перемкнувся на наступне, роблю наступне. Поки я робив одне, я вже забув, що я робив інше, і я повертаюсь до того, що я робив. І ось так от весь час. Найкращий відпочинок – це зміни діяльності. Так що, навпаки, якщо людина може робити щось одне, і це одне їй подобається, то варто сфокусуватися саме на одному цьому, спрямувати всі зусилля, і тоді успіх неминучий. Так що не розпушуйтесь. Оберіть собі одну стежку і пахайте туди. І тоді все буде супер. Наступне питання. Також, здебільшого, ви самі собі арт-директор. Чи не могли би окреслити необхідний скілсет для сучасного фахівця? Відповідаю. Насправді потрібно мати багато скілів. Наприклад, сісти і зробити все самому від початку і до кінця. Дуже швидко і дуже якісно. Хто був арт-директором, ну і взагалі працював з іншими людьми, можливо, стикався з такою проблемою, що легше реально зробити самому, ніж пояснити якійсь людині, з якою у вас не розвинена комунікація, що тобі потрібно. Так що, чим більше ти можеш зробити сам, тим краще, тому що для проєкту головне це зробити його швидко і ефективно, і якісно. І все має працювати на це. З ключових навиків я виділив би чітке бачення проєкту, вміння приймати кращі рішення, вміння комунікувати, аргументувати та пояснювати, що ці рішення найкращі. А щоб це вміти, треба мати досвід, знання в багатьох гуманітарних площинах, філософії, семантиці, психології, історії мистецтв і так далі. Тобто, чим більше ви знаєте, тим більше ви можете вкласти в свою аргументацію і в рішення, які ви подаєте. Наступне питання. Соціальні мережі для діджитал-художника. На ваш погляд на тренди, актуальність та перспективу різних платформ, досвід ведення YouTube каналу та які враження від Twitch? Відповідаю. Вибачте, але всі соціальні мережі – це відстій. В мене починає горіти жопа, чесно. Коли я думаю про Інстаграм, коли я сижу в Інстаграмі, алгоритми в Інстаграмі жахливі, вони просувають, рекомендують сумнівний кал. Якщо ви бачите рілси, то ви знаєте, що там показують якусь індійську їжу, або якийсь жорстко політичний контент, який націлений проти нас, якась жахлива пропаганда. Якщо ти пишеш якийсь правдивий коментар, чи просто з фактами тебе блокують одразу, чи ти отримуєш попередження за спам, чи щось таке. Якщо ти пишеш щось типу... я не можу озвучувати приклади, але купа ботів, купа людей в Інстаграмі може писати там будь-що в адрес українців, але навпаки воно не працює. Тобто ми не можемо щось написати. Так що жах. X-Twitter – це пропутінська помийка, м'яко кажучи, недружнього до нас Ілона Маска.
тобто це теж треш і помийка. TikTok – це літералі буквально просто китайський спайвер, який стежить за користувачами, збирає всі дані, збирає про те, де ви знаходитесь, що ви переглядаєте, що у вас в телефоні. Ну, в общем, все, що робить і інші social media, тільки в багато разів краще. Або гірше. ВКонтакті, що казати про ВКонтакті. Схоже, всі соцмережі не дуже. На цьому тлі YouTube виглядає дуже непогано. Тобто, pretty good. Платформа ніби хоче, щоб ти робив контент, покращувався як крієйтор, багато інструментів, порад, статистики, алгоритми розуміють твою позицію. Достатньо натискати, не показувати мені цей канал на кожне російське відео, і вони з часом звикають. Так що, якщо вам пропонує російський контент, просто тицяйте цю кнопку і він зникне. Дуже зручно. Натомість рекомендую багато українських каналів, де по 300-200 сабів, і все, що мені радить YouTube, українських креаторів, у яких мало підписників, це завжди класні відео і класний контент. Українські креатори, вони дуже круті, талановиті і, мабуть, безкоштовно або за якісь копійки роблять базу, дуже якісний контент. І важко реально знайти поганий канал. Тобто ти просто клікаєш, і канал буде норм. Контент буде ок, можна просто що завгодно відкриваєш, і тобі норм. Якщо брати з такого ж принципу якийсь там російський контент, то ти клікаєш, і це треш. Ти клікаєш, і це треш. Тобто все треш, і може щось нормальне. У нас навпаки, у нас все нормально, і може десь є якийсь треш. Так що не втомлююсь нагадувати, підтримуйте креаторів українських, ставте всім вподобайки, пишіть всім коментарі. Мені так само ви пишіть коментарі, підписуйтесь, бажано 7 слів, щоб просуватись в алгоритмах. Так що і саме головне, що ваші коментарі, вони мотивують людей продовжувати, тому що українські креатори не отримують якихось коштів з Ютубу. І я в тому числі, я не отримую нічого, так що ви мотивуєте людей своєю підтримкою. Одного коментаря достатньо, щоб людина продовжувала робити контент. Тобто людина зробила відео, прочитала, що там є, класно, дякую. І вона робить наступне. І це дуже важливо. І ці всі люди, вони усвідомлюють, що цей контент, він збере 5-10% переглядів від того ж самого контенту, якщо б вони записували російською. Тільки для того, щоб у нас був свій інфопростір окремий, і своя інформація, і свої креатори. Twitch, я не знаю, на Твічі нема української локалізації. Мені здається, це свідчить про їх позицію, і він просто не працює. Мені здається, це платформа для якихось дівчат в откровенному одязі, на яких смотрять хлопці через інтернет. Тобто, для мене, я не бачу перспектив в Твічі, може для когось це. Так що всі соціальні медіа, social media – це відстій. Але це єдиний шлях донести своє мистецтво до вашої потенційної аудиторії, клієнтів і так далі. Так що робіть social media, робіть контент і створюйте тренди, а не наслідуйте їх. Щось точно спрацює. Наступне питання. Фокусом уваги вашого каналу є Blender. Чому виникло бажання створювати освітній контент на базі цієї програми? Та який потенціал, на вашу думку, вона має? Чи здатний Blender нарешті отримати статус Industry Standard? Відповідаю. Дуже просто. Якщо ти хочеш чогось навчити, почни навчати інших. І я почав робити це майже одразу. Навчати інших, будувати ком'юніті. По-перше, це соціально корисна справа. Сподіваюсь, я приношу користь людям, допомагаю їм. Це те, що мені сподобалось в Blender, що його філософія, його core idea, те, що він open source. Це безкоштовний софт від спільноти для спільноти. Немає жодної компанії,
безособовою, яка завтра скаже, хочу використовувати наш софт, там, віддай 50% прибутку, як з Unity була ситуація, чи Apple, вони захочуть, заблокують там софт, яким ти користуєшся, чи видалять його з магазину і у тебе не буде доступу, або ще щось. Прикладів просто безліч в інтернеті. Навпаки, все максимально відкрите, все прозоре, все для людей. Це те, чого бракує в сучасному світі, на мій погляд. Чому я вирішив будувати ком'юніті? Тому що це вигідно для мене, це вигідно для вас, для локальних митців українських, для індустрії в довгостроковій перспективі. Ми можемо бути незалежні, і це дуже важливо. Стосовно Industry Standard, я вважаю, що Blender вже є стандартом, або дуже близький до цього. Bungie роблять нову гру, використовують Blender. Spider-Man Across the Universe використовували Blender в своєму пайплайні. Можете подивитись презентацію на каналі Blender, як вони це робили. Прикладів безліч. Багато студій бажають перейти на Blender, але все ускладняється налагодженим пайплайном. Roadmap у всіх прописаний на роки вперед, тому просто у людей нема часу, щоб перейти на інший софт. Також студії надають перевагу іншим програмам через long-term support, і вони готові платити за це багато грошей, тобто для них ціна софту не є принциповою. Тому що в розробці потрібна інтеграція певних технологій, патчі, щось спеціалізоване саме для цих розробників. Але і в цьому напрямку Blender теж рухається, і він визначив, що це буде його main goal на 2024 рік. Що стосовно мене, я давно намагався почати робити 3D. Коли ще вчився в школі, я ковиряв щось в 3D Max, намагався робити гру комп'ютерну, якийсь замок я моделював. В університеті, коли я вже займався дизайном, я в Cinema 4D намагався щось робити і в ZBrush. Але в жодній з цих програм мені не вдавалось зробити те, що я хочу. А в Blender мені вдалося. Мені сподобалась його доступність, user-friendly, інтерфейс, те, що все можна налаштувати, що все безкоштовно, що все швидко відкривається, що все класно працює. Звісно, є задачі, з якими інший софт краще впорається. Є спеціалісти, які ефективно можуть все, що хочеш зробити там і в 3D Max, і в ZBrush. Той факт, що Blender є кращим софтом для початківців, з цим не можна сперечатись, тому що в Blender можна виконати більшість задач. Від моделінга, закінчує текстуруванням, рендерінгом, анімацією, композитінгом. Ви можете просто сісти і спочатку до кінця повністю зробити те, що вам потрібно, не переходячи в якийсь інший софт. Тому це дуже круто. Blender — це як Power Hub, де можна все зробити. Ну, майже все. І багато компаній це розуміють. Можете на сайті Blender подивитись патронів Blender. Це Meta, AMD, Amazon, Epic Games, Volkswagen, Google, Adobe, Steam, Roblox і багато інших. Blender безкоштовний, він швидко і постійно розвивається. І це змушує розробників платного софту рухатись, вдосконалювати свої рішення. Так що всі виграші. І ми виграші, і розробники виграші. Наступне питання. Alan Wake 2. Безсумнівно, одна з кращих ігор 2003 року. Вона надихнула і вас на створення відеоуроків з відтворення атмосферних сцен. Поділіться враження від проходження та яким був ваш пайплайн побудови оточення за мотивами гри. Відповідаю. Alan Wake супер. Гра цілісна, з цікавою історією, мотивованими героями та увагою до деталей. Фінські розробники із Remedy лаконічно та ненав'язливо інтегрували фінську культуру, мову та фольклор в гру. Мені це дуже подобається, мені це імпонує, і нам треба так само робити в своїх іграх. Як наші північні партнери. Бо у нас Stalker, і всі знають нас за Stalker, за такий постсавок розрушений, а нам треба зробити такий
фолк Відьмака, але не тупо Відьмака, а щось таке цікаве, насичене. У мене є уявлення, я би міг підказати комусь, хто може це зробити. Також розробники з Remedy успішно впровадили трендовий в останні роки і комерційно вигідний мультивсесвіт. Дії гри Alan Wake відбуваються в тому ж світі, що і Control. Так що спойлерів не буду, самі пограєте, побачите. Там багато приємного символізму, багато відсилок. Багато відсилок на Twin Peaks. Bright Falls – це місто, де відбуваються події гри. Це один в один амажує локації з серіалу Лінча. Тобто готель, поліцейський участок, кав'ярня, дайнер. Просто все один в один. Так що це одразу налаштовує на атмосферу, і це цікаво. Геймплей сталий, як в Resident Evil, ходиш, відкриваєш зброю. Звук класний. Звук – це реально те, що сильно зеволюціонувало і в іграх, і в фільмах за останні десятиріччя. Тому що можете подивитись старе кіно або стару якусь комп'ютерну гру, і там буде нормальний віжуал, в фільмі, наприклад, буде нормальний віжуал, але звук буде дуже такий, знаєш, якийсь плаский, не такий крутий, як зараз. І віжуал треба побачити на екрані. Alan Wake всім раджу купити, пограти, подивитись. Дуже красиво. Там таке червоне, малинове світло, воно так пульсує, і такий синій, зелений ліс, холодний, або Нью-Йорк, він весь такий в тумані, і він зелений, з такими червоними вогнями, і уходять будівлі так в небо. Дуже класно. І VFX ефекти там дуже круті, все так розтягується, розмивається. Круто зробили. Так що всім раджу подивитись. І фірмове світло таке в контролі так само. Всі такі ж самі рішення, але в Alan Wake вони їх трошки підняли на новий рівень. Все доволі просто, класично, але працює. Тобто прості речі завжди працюють. Тому я захотів теж все це розібрати. І у мене є окремий стрім на каналі. Називається «Відтворюємо віжуал, як у Alan Wake», там, де я відтворюю на стрімі оцю сцену, початкову сцену з гри Alan Wake з голим мужиком. Так що можете подивитись, якщо вам цікаво. Наступне питання. Співпраця з Джамалою над візуалізацією альбому «Крим» та участь в колаборації між Balenciaga і United 24. Для вас ці проекти та яким чином українські художники та митці можуть впливати на впізнаваність українського? Відповідаю. Я емоційно ставлюсь до питання відновлення історичної справедливості і збереження культури і спадщини народів. І українського народу. Тож, коли мене запросили приєднатися до такого комплексного культурного проєкту, як Крим для Джамали, я одразу погодився. Крим – це компіляція і переосмислення добірки традиційних народних кримсько-татарських пісень та мотивів, де кожна пісня репрезентує різні області українського Криму і розповідає різні історії народні. Зазвичай це історії про любов, кохання, смерть, такі близькі для всіх, архетипічні сюжети. Джамала вивезла музикантів і оригінальні музичні інструменти звідти, щоб записати всю музику і зберігти оцю автентичність. Бо наша культура, як українська, так і кримська, історія, пам'ять руйнується Москвою зараз і в минулому, і сотні років. Тож дуже важливо працювати в цьому напрямку збереження культурної спадщини. Проект був дуже масштабний, складний. Треба було працювати в дуже стислі сроки, приблизно по 2 дні на один віжуал, на одну обкладинку. Тобто це починаючи з концепції, закінчуючи сцени, закінчуючи готовим зображенням. Потім до цього додавалася анімація в наступному етапі. Так що це було дуже складно.
Але я дуже багато чому навчився і попрацював з дуже цікавими людьми, так що я доволен. У мене на Ютубі є серія і окремий плейліст, там, де я розбираю кожний артворк, його зміст, технічні рішення, і ще є декілька неопублікованих відео з цієї серії, можливо, я їх колись дороблю. Всі ці проекти важливі для мене. І треба нагадувати світу, що ми існуємо, що ми проходимо через геноцид, і United 24 це робить непогано. На жаль, світ не дуже хоче про це чути та бачити. Тож недостатньо робити зараз вже своє мистецтво жовто-блакитним, це все не працює, це все не попаде ні в які алгоритми, і це не викликає у когось якихось емоцій, бо цього багато, і людям потрібно завжди щось новеньке, щось цікаве. Так що, на мій погляд, єдиний шлях для українських художників – це шукати і знаходити свій унікальний стиль, і робити своє мистецтво на міжнародному рівні, на international, на топ-тір. Тобто це має бути просто супер круто. Людина має побачити щось і така: вау, оце круто. Щоб це викликало у неї емоції, зацікавилось. І потім, коли ви вже зачепили цю людину, вона починає робити ресерч і така: о, а це українець, а це українка. І у людей таким чином буде складатись уявлення, що українці це щось таке, типу, ого-го, велика культура. Розумієте? Тобто треба це створювати зараз, не обертатись на те, що колись було. Те, що колись було, теж дуже важливо, і треба це просувати. Але і створювати те, що є зараз, те, що будуть дивитись в майбутньому, теж так само важливо. Так що, на мій погляд, тільки так можна проштовхнути розуміння. І багато українців вже це роблять. Жильньова це робить, Таня Муньо це роблять. Я з цими прекрасними людьми працював і продовжую працювати. Так що і ще сотні інших людей, про яких я не знаю. Їх дуже багато крутих українців. Ось так. Наступне питання. Нещодавно на вашому YouTube-каналі ви поділились баченням власного майбутнього. Чи не могли б ви його описати та якою буде роль діджитал-мистецтва у ньому? Які тренди ми вже можемо спостерігати і вивчати, щоб зберегти власну актуальність? Відповідаю. Тренди нагадують мені шум на воді. Я намагаюсь розмовляти про хвилі, великі калібанії в циклі того, що відбувається, якщо ви розумієте, про що я кажу. Візія майбутнього – це ідеї цивілізаційного рівня. Тобто, як певні ідеї в 19 сторіччі в певній мірі визначили події 20-го сторіччя, і ми страждаємо від ідей всяких Карла Марксів, Грибов Леніна і так далі, великих філософів. Звісно, ідеї, концепції, бачення майбутнього – це інструмент, який використовують люди, в чиїх в руках сконцентрована влада. Але ці люди, вони так само підпадають під вплив певних ідей, тому що навіть ці люди, в яких сконцентрована влада, вони так само були дітьми, вони щось читали, щось дивилися, і це сформувало їх бачення світу. І це буде формувати рішення, які вони будуть приймати потім. Тому це дуже важливо, і це пронизує всі види мистецтва. Це і література, кіно, ігри, образотворче мистецтво, дизайн, музика, все. І зараз люди, які в майбутньому будуть CEO-компаній, президентами, політиками, генералами, вченими, вони зараз формуються контентом, який вони споживають. У них нейронні зв'язки формуються тим, що вони бачать. Ви розумієте? І тим, що вони чують, і те, що вони дивляться. Так що це супер важливо.
Динаміка світу змінюється, і, можливо, вже недостатньо написати там книжку про капітал. Проте люди, вони все одно залишаються людьми, тому що вони, як і мільйони років, зроблені з м'яса. І так само у всіх такий мозок, і він виглядає плюс-мінус однаково, і всі процеси в людському тілі так само однаково відбуваються. Тобто люди народжуються, люди закохуються, люди розмножуються, люди вмирають. І це повторюється тисячоліттями. Одне і те саме, одне і те саме. Це як луп якийсь. Тому що це все біологічно детерміноване. І коли перед нами стоять питання екзистенційні, важко думати про культуру і про майбутнє, але все одно треба про них думати. І зараз ми, українці, ми майбутнього не бачимо, тому що у нас перед очима така непроглядна стіна диму, але майбутнє воно все одно є там за цією стіною. І те, що ми зараз робимо, буде впливати і впливає на майбутнє. І я можу робити тільки висновки, спираючись на мистецтво, продукти, які я бачу там в інтернеті, в поп-культурі. І я бачу декілька домінуючих наративів. Це повертаючись до бачення майбутнього, якого зараз бракує і там, і тут, і, на жаль, у нас в Україні теж бракує. Бачення західного світу – це завжди якийсь постапокаліпсис. Мені здається, це відображає їх страх майбутнього, де вони втратили все, до чого звикли. Втратили, все змінилось, вони бояться змін. Вони не готові жити в світі, де все по-новому, не так, як було раніше. Тому що у них все плюс-мінус контрольоване, і вони це цінують. І є східний імперський наратив, як у росіян і Китаю, який зациклений на своєму величному минулому. Тобто у них все ретроспектива. Тобто їхнє мистецтво – це осучаснене, технологічно більш розвинене СРСР. Тобто вони вщепили собі в хвост, як Ураборос, і їх майбутнє – це повернення в минуле. Тобто вони бажають перенестися туди. Це справжня цивілізаційна ідея, яка формує їх суспільство і мотивує до дій. Насправді, вони все роблять, тому що у них є ця ідея. Вони так бачать світ. Вони хотіли б жити в такому світі, де вони знову великі, могутні, по-своєму щасливі. І якщо для цього їм треба всіх повбати, то чому би і ні? От вони так бачать. Так що, у мене є відео на Ютубі, де я розмовляю про це. Мабуть, там я більше щось кажу. І я хотів би створити якийсь культурний твір, який би дав людям альтернативу цих речей, яких я описав, щось інше. Не луп назад і страх майбутнього, а щось нормальне, щось альтернативне. Щоб все було класно. Таку написати якусь книжку, чи зробити велику гру, великий світ, в який люди могли би занурюватись і виходити з нього з певними ідеями, і щоб ці ідеї залишались у них в голові і впливали в майбутньому на рішення, які вони приймають в кращу сторону, щоб це було для них краще, і краще для суспільства, і краще для оточуючих людей. І мені здається, людям цього бракує в усьому світі. Так що діджитал-мистецтво в цьому плані відіграє найбільшу роль, особливо ігри, тому що в ігри найлегше за все зануритись, легше, ніж в TikTok. Так що треба робити ігри, треба створювати світи, і штучний інтелект допоможе це робити. А допоки існують люди, буде і мистецтво, і все буде хорошо. На цьому все. Я закінчив озвучку інтерв'ю, яке я дав для GameDevDow. Вийшло довго, але буде що послухати вам на фоні.
Ставте, будь ласка, вподобайку, залишайте свої коментарі, можливо, у вас з'являться якісь думки в голові після прослуховування того, що я наговорив. Може, вам захочеться чимось поділитися. Не стісняйтесь, пишіть в коментарях, залишайте свою думку. Підписуйтесь на Discord, підписуйтесь на мій Instagram. Не забувайте донатити в ЗСУ. Всім дякую. Пока і до нових зустрічей в нових неймовірних відео.